До початку заняття готується херсонка Олена Кирюхіна. Жінка каже, народилася в Росії, але 30 років тому переїхала в Україну. Я прожила в Херсоні 30 років, і в окруженні у мене розмовляли тільки на російській мові, і на суржики там. И соседи, и в семье тоже. Когда я работала, то я оформляла документы, там все на украинской мове. Вот. А разговаривать не разговаривала. Сейчас хочу научиться и говорить украинской мове. Волнуюсь, боюсь, что у меня все получилось. Вот. И буду стараться. Заняття з української мови для учасників клубу проводить педагогиня Марія Чорненька. Ми сьогодні підготували такий роздатковий матеріал для наших учасників клубу. Це є такий жартівливо цікавий, так, бачите, як правильно, де знайти, де правильно, де неправильно. Так, паляниця це чи полуниця. Також є такі різні завдання, вправи для того, щоб вони читали, скоромовки, вірші. Для того, щоб це принесло людям користь, щоб люди чули живу мову, ми будемо в них вимагати, щоб виробляти навик правильної літературної української мови. Учасники клубу отримують картки із завданнями пояснити значення слів. Відповідає Аміна Рудзудженк. Таця – це не тачка, таця – це підноска. Одежа. І краватка – це галстук. Аміна Рудзудженк приїхала з Нікополя. Каже, навчається в 10 класі. Я хочу навчити свою маму, тому що я вивчала українську ще в школі, ще молодші з першого класу, а мама, вона вчилася в російській школі, тому вона не може так достатньо розмовляти українською мовою, вільно володіти, а я можу її чомусь навчити. Олена Крудько з Харкова розповідає, чому вирішила вивчити українську мову. Мені це потрібно було, щось, як правильно навчитися, правильно вимовляти деякі слова і далі розмовляти. Ще треба тренуватися, але є чому навчитися. Розмовний клуб для внутрішньопереміщених осіб – це частина всеукраїнського проєкту «Єдині навчай українською». Такі клуби сьогодні діють у 6 школах Тернополя, розповіла заступниця директорки мистецького коледжу Ірина Романюк. Це масштабний проєкт, який спонукає, підтримує, мотивує наших переселенців розмовляти українською мовою в побуті, а також досконалити навики розмови української мови. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.